Чат-бот, додаток «Гаряча кнопка» та онлайн-курс. І все це заради безпеки громадських активістів. Шість провідних експертів з різних регіонів України розказали, як правильно спілкуватись з поліцейськими, надавати домедичну допомогу та що робити, якщо звинувачують в адміністративному чи кримінальному правопорушенні. Ми робили моніторових нападів на громадських активістів, побачили, що тенденція не особливо зменшується в порівнянні з минулим роком. Немає таких великих кейсів, як Катерина Гадзюк, але все одно тенденція продовжується. І ми розробили деякі інструменти, які б допомогли громадським активістам почувати себе більш захищеними. Перед тим, як включити кейс, ми перевіряли декілька джерел, щоб зрозуміти, там це дійсно переслідування на активіста чи це якась побутова справа. Тому було складно там отримати відповідь, наприклад, від поліції, як розслідується, що вони про це думають. Часто не дуже вдавалося добре прокомунікувати із людьми, власне, постраждалими.